небесний утішитель душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаї душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зцілий немочі наші. Імене Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині, і повсякчас, і навіки вічні, амінь. Прийдіть, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, та вельми великий. Ти розіп'яв не наче на мене небо, ти збудував фігорниці вода. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогнене слугами своїми. Безродний немов одежі покрив її, понад горами стали води. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Вирощуєш траву для скоту, зелена в жито в людям, щоб хліб із землі добували. Насичується дерево Господні, кедри ливанські, що посадив їх. Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Наводиш темряву ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дніпровні. Буває, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Яка їх приділ, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх створив. Там кораблі проходять, є Левіатан, якого ти створив, щоб ним бавитися. Коли даєш, вони її збирають, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благо. Свій дух вони вживають,
воскресається, торкнеться і рвони диму. Нехай буде приємна моя пісня, у Господі веселитиму. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, Тебе вислухай мене, Господи, Господи, взиває до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, постав, Господи, мій мустам сторожу, до дверей губ моїх варту. Серце моє, ані чинити лихі вчинки людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Добру є мені виправля. Я все-таки молитимусь, не зважаючи на їхні злі вчинки. Судів їхніх скинуть пущали безкені, облуштуй же слова мої любові. Не мов би хтось розрив землю, розкидано їхні кості передадо. Мої очі до Тебе прийшли.
збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сіця тих, що творять беззаконення. Я голосом їм до Господа взиваю, я голосом їм до Господа молюся. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі я ступаю, та не розставися. Зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в тебе є прощення. Як нам недостойними устами прославляти Богородицю, найвизначнішу і сотворінь, і святішу від херувимів та всіх ангелів. Вона царський престол незрушений, дім, в якому поселився предвічений, спасіння світу Божа святиня, що в божественну її пам'ять подає вірним велику милість. Задля імені надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на Слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Які незвичайні пісні заспівали Тобі, Діво, ті, що вступили Твоє ложе. Всі вони, апостоли, слова з острахом співали. Відходить царева палата, підноситься кивото освячення. Брами розступіться, щоб мати Божа вийшла в радість. Безнастанно вимолюючи світові великої милости. Від рані і сторожі до ночі, від рані і сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа. Які духовні пісні заспіваємо тобі сьогодні, все свята, бо твоїм безсмертним успінням ти світ увесь освятила. І відійшла до вічності, щоб подивляти доброту Вседержителя, і як мати з ним радіти. Тебе чисто супроводять небесні хори і душі праведників. Ви
випроси нам з ними миру і великої милости. Богу скамій відкупня велике в нього, він визведь Ізраїля від усього беззаконня його. Ти славний зодягнувся у багряницю обарену кров'ю твого тіла, тобто божественною благодаттю, і голову свою ти прикрасив вінком життя нетлінного, несучи правиці немов берло, хрест непереможне знамення, всемудрий мученику, царюєш з Христом постійно радіючи. Хваліть, Господа, всі народи, прославляйте його всі люди. Ти славний був знаний, як непереможний воїн, озброєним хресним знар'яддя, ти вийшов на боротьбу з ворожою силою і переміг її славний в бою, та й прийняв вінок перемоги від єдиного переможця і владики, що повсякчасно царює. Велике до нас милосердя і вірність Господа повіки. Твоїми світлими стражданнями ти славний страждальник умероне відобразив пречисті страждання і явився переможцем, та й живеш страстотерпче радіючи з усіма в небесній столиці, обожений участю у Божому житті, і тому й ми звершуємо твоє визначне і святе торжество. О, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині вся вселена просвічується промінням страстотерпця, а Христова Церква, прикрашена квіттям, кличе до тебе Нероне, угоднику Христові і заступнику найщиріше. Не переставай молитися за нас до Господа, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Заспівайте, люди, заспівайте до Матері Бога нашого, бо вона сьогодні передає свою пресвітлу душу в непорочні руки того, хто з неї безсіменно прийняв тіло, і якого вона без перестанку молить, щоб дав вселенній мир і велику милість. Світло тихе, святої слави, без
ближче до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно. Славляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш у світ, тому світ славі. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю суди мене. Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю суди мене. І силою Твоєю суди мене. Сповни вечірню молитву нашого Господеві. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоє благодаттю. Господи, помилуй. Нашого Господи, помилуй. Нашого Господи, помилуй. Нашого Господи, помилуй. Нашого Господа просим. Подай, Господи. Славне нам миру, вірно ставник, охоронця душі ті наших. У Господа просим. Подай, Господи. Душі наші, у Господа просим. Подай, Господи. Добре, Боже, душі душ наших і миру для світу. У Господа просим. Подай, Господи. Постача життя нашого, мир, покоєння скінчити. У Господа просим. Подай, Господи. Християнське кочене життя нашого, безболісно, бездане, мирне, доброго твіту. На страшному суді Христовому просим. Подай, Господи. Святу, пречисту, поблагословену, славну дичну нашу Бородицю і пресвятую Марію з усіма святими, помянувши самі себе на одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бути Бог, милості, ласки, що вхоронити святові слави даємо Отцю і Сину Святому Духу нині по все час. І на віки вічні. Амінь. І Духові Твоєму. Голови ваші перед Господом схиліть. Тобі обіль, Господи. Прославлена Отця і Сина Святого Духа нині по все час і на віки вічні. Амінь. Безсмертним успінням Божої Матері ангельський хор радується, бо вона, виходячи, поселюється у вічних обителях і переходить до небесної радості, у божеське щастя і вічну насолоду. Воскресне острівство відпочинку тільки от Твоєї святині. Бажаючи небесного життя, земне ти заставила Богородице Діво, ти дівства квітка, ти породила Христа життя всіх на твоїй
святім похороні Бога невісто, побожно стояв збір апостолів. Поклявся Господь Давидові правдою і не відступить він від неї. Твоїм успінням і надгробним співом апостолів освятилось усе повітря, а твій висхід мати Бога чоловіку любця. Це велике чудо Богородице пречиста, тому й ми вірно поклоняємось тобі, Богородице пречиста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ісус, Син Твій, Бог наш, Богородице, засвідчив дві свої природи. Бо як людина вмирає, як Бог воскресає, так і щодо тебе Бога мати. Він зволив, щоб ти вмерла за природним законом, аби невірним Боже провидіння не виглядало привидом. Бо ти, небесна невіста, перейшла в небесні оселі, і взята з тієї кімнати, в якій ти жила на землі, і повітря освятилось твоїм переходом, як і земля опромінилась твоїм народженням. Наперед посилаються апостолів і ангели тебе підносять. Тому, поховавши твоє пречисте тіло і заспівавши надгробну пісню, з острахом дивилися і мовили: ця переміна справиці все вишнього, бо він з тобою і ти не похитнешся. Але, преславна мати, не відступай від нас, наглядаючи за нами. Бо ми твій народ і вівці твого пасовиська, тож на ім'я твоє покликаємося і просимо в тебе спасіння і великої милості. Нині відпускає суд Бога владико, за твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння твоє, що приготував ти перед усіма народами світло на просвіту погано і славу люду твої зрадів. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тебе Бога нашого, мавши бо твою силу, він переміг мучителів і подолав нікчемне зухвальство демонів. Його молитвами спаси душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Уроджені дівство зберегла ти, у спільність світу не залишила, бо ти, Богородице, перейшла до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами своїми визволяєш від смерти душі наші. Помилуй нас, Боже, далеко милості твоєї, молимось тебе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за тішого вселенського кирія нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха Святослава, за просвященнішого митрополита нашого Кристофана і за боголюбого єпископа нашого Кирвіна Дикта, за тих, що служать і послужили святому храму цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Милосердя за тих, що творено милостиню і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостиві, що будемо з Богом, висилаємо Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів. Бо Бог Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Матері, якої празднив Успення, світло звершуємо святих славних сихвальних апостолів, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мелікійського, чудотворця, якої храм цей, і святого мученика Мирона, якої день цей, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбе.
святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Боже, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Пресвята Тройці, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй.
херувимів, славнішу від серафимів, і небо слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічені. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Щиро дякуємо вам, що ви знайшли час, можливість прийти сьогодні до нашого храму помолитися за упокій нашого попереднього єпископа Володика Річарда. Поки священники перебираються, прошу зачекати 2-3 хвилини, поки отець Михайло буде нас промовляти слово. І після цієї промови, проповіді, запрошуємо всіх до церковної залі, де ми маємо каву і солодкі для всіх вас.
ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Преосвященний і дорогий наш Владико, Бенедикте, Всесвятіші Отці, мої брати, ближче. Мої дорогі брати, отче діакони, пані Добродійко, дорогі в Христі браті і сестри, перш за все дозвольте мені сказати вам щире дякую від серця. Нас тут багато немає, але все ж таки прийшли ми помолитися і віддати честь пам'яті нашого покійного владики Рішида, який якраз рік тому повернувся у вічність. I see Phyllis back there. Phyllis, we welcome you and thank you for being here tonight as well. Дещо про владику Рішида Степана. Мені казали сказати дещо про його життя. Так що дозвольте мені, я не привик до цього, щоб читати, але я дещо прочитаю, тоді дещо скажу. Може і по-американськи, а тоді дещо ще по-українськи, якщо ви дозволите мені. Владика Рішид Степан Семенак народився 3 березня 42 року в Філадельфії в родині Раймонда і Анни Семенак. Він був внуком іммігрантів з України, з Перемишля і з Тернополя. Будучи найстаршим із 7 дітей в родині, він навчався у католицькій школі, а також і у приготовчій гімназії Святого Василія в Стамфорді. Він отримав освіту в Католицькому університеті Америки, а також в Папському східному інституті у Римі, де він вивчав християнство Сходу і володів східним канонічним правом. Після закінчення семінарії 25 травня 1967 року архієпископ Амброзій Андрій Синишин освятив Рішида Семенака у священники. Перш ніж розпочати служіння в парафії Святої Троїці в Карнегі, Пенсильванії, де він служив від 1984 до 2003 року, він рівно ж відслужив в багатьох парафіях і місцях зібрання від Теренівськиної Пенсильванії аж до Флориди, але найдовше служив улюбленій йому парафії Карнегі. Тобто він любив, як кожний священик, всі свої парафії, але там він залишився найдовше і найкраще запізнав свою паству. Майже неповних 20 років вірно прослужив Рішард Семенак у місті Карнегі, вже тоді маючи за собою багатий досвід проповідування в різних куточках зібрання української громади, а також відслуживши капеляном на морському фльоті. Як священника парафії Святої Троїці Української католицької церкви в місті Карнегі, його знали як працьовитого, делікатного служителя, який акцентував свою увагу на релігійному просвітленні прихожан. Владика дуже любив працювати в тих часах із молоддю. Він дуже полюбив пізнавати людей, залюбки відвідував вірних, особливо тих, що терпіли на якусь будь-яку хворобу, чи то фізичну, чи іншу. У 2003 році він був призначений на посаду єпископа у пархії Святого Миколая міста Чикаго. Один із друзів із парафії Святої Троїці, пан Рус Зорей, сказав ось таке. У 2003 році Рішид Семенак планував піти на пенсію таке, але не міг відмовити синодові нашому Української греко-католицької церкви і просьбі, яка, очевидно, прийшла через нунція від Риму, через нунція тут в Америці, до нього зверталися, і він навіть не подумав довго, сходився. Я можу признатися, бо я це добре знаю від нього, і зовсім цього не очікував.
І це був протягом цілого життя великий тягар. Він таке почувався найкраще, ви то добре всі знаєте, в парафіях, де вживали по більшості американську мову. Владика ніколи не володів добре українською мовою, і це було йому дуже трудно тут, в Чикаго, особливо в нашій околиці. Було сказано, він мусив зробити, каже пан Зорей, це до чого він був призначений. Єпископ Семінак помер у вівторок 16 серпня 2016 року після довготривалої хвороби. Йому було 74 роки. Він якраз, знаєте, він був такий переконаний, що він може дожити до 75-го року свого життя. Він хотів таке закінчити своє апостольство, свою місію, як єпископ нашої єпархії. Бракувало, що 7-8 місців до того, але ніколи він не подумав навіть на хвильку таке зрезигнувати. Владика, митрополит наш Степан Сорока, сказав ось таке про нього під час похоронних відправ. Він був винятковим священником, якого всі любили. Тут, в Чикаго, під опікою владики Рішарда, як тепер, і під владикою Венедиктом, маємо 46 парафій місій приблизно, які нараховують, принаймні на папері, близько 10 тисяч прихожан від стейту Мішиган до Тихого океану. Перехід від обов'язків священника рідної парафії до більш адміністративних обов'язків єпископа не були легким для Рішарда Семінака, згадує архієпископ Сорока. Йому треба було розважливо збалансувати вплив української мови і культури в парафіях разом з адаптацією англійськомовного середовища, щоб привернути до церков більшу кількість людей. Як правило, такий намір ніколи не буває легким, бо хтось завжди залишається незадоволеним, сказав митрополит Степан. Але навіть коли його критикували, він ніколи не тримав образи, був гарною і простою людиною. Я був раз присутній, було засідання вірних людей з різних парафій. Я таки майже не впав з крісла, кажу вам правду, бо як люди дехто з них почали сварити на владику, я сам не знав, що він зробить. Він то тихенько сидів, взяв все до серця. Мені здається, що він молився. Такий був його характер. Пан Зорей згадує, що аби промова з таких оказій, чи хрестини, чи похорони були глибокою, в свій час священник Семінак детально дізнавався про все, що відкривало людину в повні. Він долав труднощі і завжди довіряв Господу до останніх днів. Блаженніший патріарх наш, як ми пам'ятаємо добре, надіслав лист приводу відходу у вічність владики Рішарда. Між іншим, блаженніший патріарх наш сказав, що він відійшов по вічну нагороду до нашого Господа Ісуса Христа після важкої довготривалої хвороби. Він вмів прикладом свого життя і служіння показати кожному із вас, кожному із нас, правдивий образ милосердного Отця. Для духовенства єпархії владика Рішард старався бути добрим, відкритим, уважним до його потреб. Для вірних єпархії він був справжнім духовним батьком, який докладав зусиль для їхнього утвердження у вірі. Покійний завжди був відкритий на зв'язок із матірною церквою в Україні. Написав патріарх наш, владика Рішард промовляє до нас своєю останньою проповіддю словами апостола Павла. Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. Цими словами він закликає кожного із нас докладати зусиль у своєму служінні і духовному житті
щоб удостоїтись і бути гідним небесної нагороди, приготовленої для кожного, хто вірить в Ісуса Христа. Також блаженніший сказав ось таке: нехай віра в те, що ви одержали ще одного небесного покровителя і заступника перед престолом Господнім, потішить кожного із вас. Тому що присутня Філіс, а також владика, будів говорити по-англійськи, я скажу лише кілька слів по-англійськи. You know that on the motto that is chosen by a bishop, Bishop Richard chose the words chosen or taken, blessed, broken, and given. These words, you might say, were not only words that were important to him. As any leader, he wanted them to become important to all of us, priests first, obviously, and deacons, but all of the community, because these words are a reflection of our vocation, that to which we are called. We take the word chosen, as we know Jesus Christ was chosen from all eternity to become the Savior of the world. But by the same token, in his chosenness, we too, each one of us, are chosen. That is, each one of us is very important in God's plan. Every person has a function to fulfill because they are chosen, which no one else can fulfill. We are called to discern, to pray, to come to understand, and to do that which God asks of us as Christians. You and I look at the world and we see one thing very clearly. It's not as if in the world there's too much love. You and I are called to allow God to fill us with that love and then to share that love with those around us. Mother Teresa once said very clearly, she said, it's not what you do that's important, it's how much love you do it with, how well you do the little things we're called to do. Not big things necessarily, but everyone can share the love that they've received from Christ with others. And I dare say that there's no person that we meet that cannot use a touch of love. In a word we say, a smile we express, a listening ear with which we listen to those who are hurting in pain, especially our seniors, because as we grow older, the tendency is we find no one who's willing necessarily to listen to us, or at least not often enough. The second word is blessed. So we know Jesus Christ was blessed in the River Jordan. The words from heaven were heard. They resounded, "This is my beloved Son, in whom my favor rests." I think those words are very important for each one of us. I know they're important for me, because sometimes, at least for myself, I don't know that I feel so very important to God. I know it's true, I know here, but here sometimes I question it. And I dare say many of the patients as a chaplain that I visit need to hear these words, and more importantly, to learn to believe these words, that they truly are important, that they are blessed by God, that God loves them, that they're very precious, that they're very dear. We need to learn to hear, to trust, to remember these words, especially when we go through very difficult times. Broken. Jesus Christ was broken on the cross. He was broken in so many ways, so much pain, so much suffering. We are broken in different ways. Human beings are broken, be it physically. Some of us might have an illness or an emotional illness or a psychological problem or the relationship problems,
financial difficulties, all kinds of different brokenness. And yet this brokenness very often is what God uses to bring us closer to Him. Jesus Christ, as you know, embraced His brokenness. He did not shun it as a curse. He did not try to run away from it. He said, "This is my Father's will. I will accept it." And because He was willing to accept and live love through the pain and suffering of the cross, because He was willing to love until the very end, salvation has come upon mankind, and we have the opportunity through Him to be able to learn to do the same if so we choose, to accept our brokenness, to allow that brokenness to help us understand other people who are hurting, to allow that brokenness to bring us closer to God. Sometimes that brokenness might be a way that God uses to help us be cleansed of our sins, of our faults, of our imperfections, of the various ways we have fallen short. Ultimately, the brokenness can lead us ever closer to God. We need to remember always the saints were broken people too. They were broken very much. They recognized it, and they allowed God to use that particular gift or gifts in their lives to become more dependent on Him. And finally, given. We know that Jesus gave Himself. Not only on the cross, He gave us His very precious body and blood, which feeds us throughout the course of our lives. And we are called also to give ourselves. I think if we are truly honest with ourselves, we could recognize that when we somehow can forget about ourselves and live for God and others, something happens inside, and there's a certain joy, a certain happiness, a certain fulfillment that no one can take away. It's like the story about the young man helping the little old lady cross the street. Something happens inside. A person realizes, this is what I was created for. This is what I was brought into this world for. And so let these words that were chosen by Bishop Richard touch our hearts, that we truly might remind ourselves of them. To be chosen, to be blessed, to be broken, to be given. Сьогодні рано у молитві спитав Ісуса Христа: "Господи, що мені таке сказати про владику Рішида, яке можна сказати від себе? Це, що може найбільше характеризує ось його в моєму розумінні." І молившись, прийшло мені слово на серце терпіння. Це чоловік глибоко терпіння. Емоційно, фізично, умово, душевно. Я не можу собі навіть уявити, що це є бути призначеним чимсь, коли в серці немає такої великої, скажімо, охоти або бажання, або відчуття, що це є так, як воно має бути. Я завжди старався переконати владику в своїх словах: "Владику, ви робите це, що Бог, це до чого Бог вас покликав." І він це знав, він це знав. Все ж таки, все ж таки, йому було дуже-дуже трудно, в українській громаді особливо. Із різних причин, з священниками ми йому завдавали, як і всі священники задають владикам часами трохи клопотів, проблем. Його терпіння, особливо при кінці, він при кінці свого життя мало що міг зробити для себе, був зовсім залежний від людей. І він таки жертвував ось ці його болі, терпіння, той великий хрест за його родину, за його християнську родину, за його єпархіальну родину Святого Отця Миколая.
терпів і молився, і мав інші інтенції рівно ж, але це також було дуже важливе для нього. Ще раз я вам щиро дякую, що ви таки не знайшли, ви зробили цей час прийти. Гарно би було, якби було більше людей, не лише сьогодні, а на всіх відправах. До цього я певний, владика, ці будуть вас закликати. Бо коли ми молимося, коли ми сходимося молитися разом, в тому знайдемо нашу силу, в тому знайдемо силу любити, прощати, будувати єдність. Нехай Господь Бог вас благословить, нехай Пресвята Богородиця укриє ось кожну із вас, ваші родини, цю парафію, цю єпархію своїм покровом і вимолить для нас все, що найбільш потрібне, щоб ми таки могли зростати постійно у любові, у єдності. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!